Сказав, що вона десь стабілізувалася, але заспокоюватися не потрібно, тому що ми перейшли в зовсім інший режим тестування, в режим тої роботи вивчення імунного імунітету, тобто імунної прослойки, популяційного захисту і таке інше. Але якщо брати в цілому, то ми бачимо, що на цьому слайді у нас 1239, це було на вчора, але на ранок ми сьогодні обробили, ще 10 підозр додавалося, у нас 1249. Тобто ми бачимо, що підозри ми сьогодні виставляємо, і пацієнти поступають у середній важкості, ближче до важкого, з пневмоніями, якими ми займаємося. Ми не говоримо про гострореспіраторні частовірусні інфекції, а ми говоримо про ті випадки, які є на сьогодні, на жаль, потребують надзвичайно великої уваги. Це пацієнти, які є в групі ризику, тобто які мають хронічні захворювання.